Проєкт центральної набережної сміло потрапив до фіналу європейського конкурсу. Тож, щоб побачити, як об'єкт виглядає насправді, завітали представники конкурсної комісії. Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан зазначив, що це вперше такий маленький населений пункт, як Сміла, вступив у боротьбу із великими містами. Місто за таким розміром і показниками соціально-економічного розвитку входить в фінал і фактично виборює право у таких великих міст. Адже і Маріуполь, і Одеса відносяться до так званої палати великих міст, і спроможність як і бюджетна, так і кадрова, будемо говорити відверто, да, доступність. І я думаю, що і управління архітектури в них побільше будуть, ніж в місті Сміли. Мені безпосередньо хотілося б, щоб такі невеликі міста, да, ну, середні з розміром, у нас відносяться по палаті середні з розміром, вони отримали перемогу. Пояснюю чому, тому що це інтенсифікація соціально-економічного розвитку. Це не тільки бренд, да, який буде, адже ми знаємо, що нагородження буде відбуватися безпосередньо в Польщі. Це і зв'язки для тих інвесторів, які потім відповідно приїжджають в місто і відповідно вкладають в гроші на ті ж самі об'єкти. Серед організаторів міжнародного будівельного конкурсу – європейська нагорода, польсько-українська господарча палата, Поліш бізнес-центр у Києві, Національна спілка архітекторів України, Асоціація міст України. Представники цих структур, користуючись нагодою, надали свої поради щодо подальшої розбудови історичної та культурної привабливості Сміли. Цікаво, воно, що можна врахувати потім, щоб місто розвиток йшло, і залучати внутрішні фінанси, і зробити дійсно якісь цікаві для інвесторів програми, щоб вони були зацікавлені по вкладанню. Тут, скажімо так, нового, в принципі, ніхто нічого не придумав. В Європі, в світі це вже давно переробили. Ну, ми проходимо це зараз. І це от, треба кожну перлину історичну, яка є, і використовувати, і пропагандувати, коротше, робити, щоб це все... Воно... Кожній перлині дати гранку. Головний архітектор Сміли запевнив, що певні кроки в цьому напрямку вже роблять. Але загалом плани щодо реконструкції прибережної зони на Тясмині великі. Лише початок. Початок, я вірю, що все ж таки комплексної реконструкції набережної. Чесно кажучи, до того були трошки такі скептичні настрої, але після того, як я побачив цей результат, який, ну, по суті, ми всі разом показали, я реально повірив в те, що ми можемо створити повноцінну променад набережної, ідею, яку існує, по суті, ще 76-го року. Ну, принаймні, ми вже познаходили ці матеріали. Ідея полягала в об'єднанні, починаючи від центрального стадіону, центрального пляжу, розкриття церкви, Свято-Покровської церкви, яка зараз просто зажата там якимись чагарниками і господарськими будівлями, і аж до Самойловського парку. А чому Самойловський парк? Тому що за початку вавів граф Самойлов, а далі в парку розміщений костьол, пам'ятка архітектури. Ну, хотілося, щоб було б національне значення, тому що дійсно цей об'єкт достойний такого звання. То у нас історія насправді багатюча. І ми зараз оці всі речі ми відображаємо в історико-архітектурному опорному плану. Дизайнер Олександр Остапенко став автором проєкту з благоустрою набережної, який і подавався на цей європейський будівельний конкурс. Віктор Овчаренко, як один із учасників його втілення в життя, наголосив, що реконструйовану зону відпочинку на березі Тясмина вже високо оцінили тисячі відвідувачів. Що саме головне? Що наша, на жаль, депресивна Сміла, яка раніше була досить потужним і гарним містом, да, от, з величезною інфраструктурою, на сьогоднішній день, на жаль, да, ми перебуваємо в депресивному стані. Закриті підприємства не працюють, у нас немає дійсно бюджету наповнення, у нас немає коштів, фінансів, щоб вкладувати мільйони гривень в інфраструктуру міста. Оцей проект, він реалізовувався, і я теж дуже, напевно, гордий тим, що багато було проєктів, але в основному ми дивилися, в основному це були подання міських рад. Наш проєкт, напевно, він унікальний тим, що це спільний проєкт. Це спільний проєкт приватного. Публічно-приватне партнерство. Да. І міської ради. Делегація конкурсної комісії якість набережної оцінила безпосередньо на об'єкті. Спочатку ця зона відпочинку передбачалась для дітей, розповідає забудовник. Але, як показала практика, облюбували її люди різного віку. Та заборона щодо вживання алкоголю тут все одно діє.
зона здорового активного дозвілля. Тобто не, тут навіть появлятися в явно вираженому нетверезому стані, вести себе неадекватно. Працює охорона, працюють інструктори, які зразу просять покинути це місце, щоб тому створена така аура позитива, де можуть люди різного віку, і мами з дітьми, і люди похилого віку можуть спокійно насолоджуватися, і ніхто їм не буде заважати. Членам журі продемонстрували фотофіксацію, як ця місцина виглядала ще рік тому. А вже на власні очі вони побачили, як вдалося реконструювати цей об'єкт. Тут і нові східці побудовані, і опорні стіни, і встановлено сучасне LED-освітлення. Загалом реалізація проєкту вартувала 1,5 мільйона гривень. Це кошти приватної особи та виділені з міського бюджету. Головною окрасою цієї зони відпочинку є велика кількість квітів. Багато ідей, зізнається Віктор Овчаренко, запозичено з інших парків, які він відвідував особисто. Молодь полюбляє кладку над річкою, там пісень можна під гітару поспівати. Люди більш старшого віку із задоволенням відпочивають на лавках та милуються краєвидами. Для малечі є чимало розваг та фотозон. Людей на набережну приходить дуже багато. То, що не вистачає, але для прогулянок організатори проєкту визнають. В нагоді можуть стати інвестиції від бажаючих далі розбудовувати цю зону відпочинку. Ось Олександр, це дизайнер, який розробляв наші проекти, тому зараз ми будемо працювати над декорацією того бугра. У нас досить є цікаві ідеї, ми вже їх бачимо, як ми задекоруємо той бугор. Ми зробимо дві алеї там прогулянкові, треба намивати. І це, ну, тобто плани є, і це якраз збільшить можливості прогулятися по набережній, насолодитися, ще більше квітів посадити, більше це конструкцій. Це впирається в фінанси. Якщо можливості дати, то безумовно, то можна зробити. Вихід у фінал у такому престижному випробуванні, як міжнародний будівельний конкурс «Європейська нагорода», вже відкриває можливості для презентації проєкту перед інвесторами. А кошти, що можуть надійти від цього, можна направити на покращення послуг в місті. У фінал вийшло близько 20 об'єктів. Цей об'єкт має шанси перемогти. Є члени журі в Польщі і в інших європейських країнах. Вони будуть оцінювати на підставі моєї реляції, зйомки, яку панство, сподіваюсь, мені надішлють, і на основі критеріїв конкурсу. Основні критерії конкурсу – соціальна здача місць, естетична якість, функціональна досконалість. Члени журі, оглянувши Смілянську набережну, висловлюють і свої побажання, що ще можна тут покращити. Є багато, що треба зробити. Частина вже зроблена, зроблена якісно. А що, наприклад, потрібно ще додати? Почистити ставок, щоб як можна швидше можна було користуватися таким божим даром, як вода. Міжнародний будівельний конкурс «Європейська нагорода» відбувається вже 20 років поспіль. Оголошення результатів цьогоріч відбудеться 23 вересня у Польщі. Для переможців з України, пропускає Олександр Барановський, буде окрема церемонія, можливо, на базі спілки архітекторів. Тож Смілянська набережна буде змагатись у фіналі з іншими 20 об'єктами з Польщі, Білорусі, країн Прибалтики, Словаччини, Чехії, Угорщини.